Всім привіт! В цьому відео я буду збирати захист від переполюсовки поживленню. Модуль захисту дуже потрібний, щоб не спалити дороге обладнання, коли випадково можна переплутати плюс і мінус живлення при підключенні до пристрою зовнішнього акумулятора чи блока живлення. Ось схема захисту від переполюсовки, і вона не складна. Побудований захист на основі потужного N-канального польового транзистора. Ось основні характеристики захисту від переполюсовки і його схема підключення. Друкована плата невелика і вона саморобна. Деталей для модуля треба небагато, і ось вони всі. Далі всі радіодеталі треба встановити на друковану плату. Спочатку буду встановлювати стабілітрони. Для правильного їх встановлення в них на корпусі є мітка катода. Стабілітрони встановив і припаяв. Далі треба встановити постійний резистор. Тепер встановлюю неполярний конденсатор. Полярності він не має. Після цього можна встановити на плату силовий N-канальний польовий транзистор. Для цього треба загнути ноги транзистора. Ну і лишилося встановити на плату болтові клемники. Після пайки на платі лишилась каніфоль, яку треба відмити. Після збирання отакий модуль захисту я отримав. Силові доріжки додатково підсилені припоєм, щоб вони могли пропускати більші струми. Зібраний модуль захисту від переполюсовки поживлення має отакий вигляд, і він невеликий. Далі треба перевірити зібраний модуль на працездатність. Тестовим живленням в мене буде акумулятор напругою 12 В, зібраний із елементів літій-іон 18650, але може бути і блок живлення від мережі 220 В із допустимою напругою на виході. Вхід модуля захисту біля стабілітронів, а вихід біля конденсатора. На вихід модуля захисту я підключив мультиметр. І пробую підключити акумулятор на вхід модуля захисту правильно. І видно, що напруга на виході модуля захисту з'являється. А якщо акумулятор підключаю неправильною полярністю, то напруги на виході модуля захисту нема. Принцип роботи цього модуля захисту дуже простий. Якщо на його виході правильна полярність, то силовий транзистор відкривається і пропускає через себе струм. Якщо полярність живлення підключена неправильно, то силовий транзистор закривається і не пропускає через себе струм. Тепер покажу роботу модуля захисту зі споживачем. І для демонстрації роботи споживачем, який потребує захисту, в мене буде підсилювач на мікросхемі TDA2030A. Якщо переплутати полярність живлення, то такий підсилювач згорить. Як мінімум бахне конденсатор по живленню і згорить мікросхема. Вмикається модуль захисту між джерелом живлення і споживачем, який треба захищати від переполюсовки. Дуже важливо зберігати полярність підключення з виходу плати захисту на пристрій, який треба захистити від переполюсовки. Ось я підключив модуль захисту до підсилювача. І тепер пробую подати живлення на підсилювач з використанням модуля захисту. При правильній полярності живлення на підсилювач надходить і світиться світлодіод наявності живлення на підсилювачі. А при неправильній полярності живлення на підсилювач не надходить. Тобто підсилювач захищений і захист від переполюсовки працює нормально і захищає підсилювач. Також для живлення можна використовувати і блок живлення від мережі 220 В. Підключення буде ідентичним. Ну і тепер тест захисту з підсилювачем і з музикою.
це добре працює, і з використанням захисту переплюсовкою я підсилювач спалити не можу. Для захисту зарядного пристрою при неправильній полярності підключення акумулятора такий захист не підходить, бо така схема буде працювати неправильно, коли з однієї сторони підключити зарядний пристрій, а з іншої – акумулятор. І ще, якщо струми живлення невеликі, то в якості захисту від переплюсовки можна використовувати звичайний діод. Але коли струми великі, то на діоді є падіння напруги, і при великих струмах діод буде сильно грітися і може перегоріти. А у відкритого польового транзистора внутрішній опір дуже малий, падіння напруги дуже мале і нагріву майже нема при великих струмах. Якщо є навіть мінімальна вірогідність переплутати полярність живлення, то треба використовувати захисти, бо зазвичай ціна захисту в рази нижча, ніж ціна пристрою, який можна спалити переплюсовкою живлення. Наприклад, нема електрики і переплутали полярність живлення при підключенні того ж роутера до акумулятора, і дорогий роутер згорів, що не рідкість. Якщо вам треба захистити ваш пристрій на випадок захисту від неправильної полярності підключення живлення, то такий модуль захисту можна використовувати. Нормально працюючий варіант модуля захисту я зібрав в цьому відео. І все добре працює. Цей модуль захисту зберіг мені багато пристроїв і грошей. Всі необхідні посилання будуть в описі під цим відео. Надіюсь, це відео буде корисним. Наразі це все. Підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд.